Люди доєднаються, якщо що. Значить, усім доброго дня. Я вас вітаю на нашому вебінарі, присвяченому відповідальному батьківству. І хочу нагадати, що цю серію вебінарів для вас готує Інститут міста. Це є аналітичний центр Львова. Ви можете знайти нас на сайті, в Фейсбуці, в Інстаграмі. От. І все це ми робимо, тобто ця кампанія відповідального батьківства, вона відбувається в межах глобальної стратегії ЮНІСЕФ «Громада дружня до дітей та молоді». І також серія вебінарів відбувається за підтримки Українського католицького університету, Інституту родини та подружнього життя Українського католицького університету, навчально-методичного центру освіти Львова, благодійного фонду «Відповідальне батьківство» та громадської організації «Батьки в дії». Так. І сьогодні ми говоримо про дуже цікаву і таку, я би сказала, дуже, ну не знаю, таку страшну тему. Тому що насправді я пам'ятаю, коли мені десь було 17 років, мої батьки такі видихнули, такі фух, цей період пройшов підлітковий, все. Типу от видихнули. І мій молодший брат зараз от якраз приходить в цей стан підліткового віку, і батьки знов так напружилися. І це якийсь такий період, який треба пережити ніби. От тому ця тема є, ну всі теми є цікавими, але ця тема якоїсь такої є, не знаю, викликає переживання принаймні. От, і послухаємо про це сьогодні від Володимира Станчишина, який є психотерапевтом, керівником Центру психічного здоров'я «Лабораторія змін». І перед тим, як передати слово Володимиру, хочу попросити всіх вимкнути зараз мікрофони, тобто вмикати їх за потреби, коли, наприклад, Володимир попросить, але зараз, будь ласка, вимкніть їх, щоб не заважати. А також ваші питання ви можете ставити в чаті, і Володимир буде відповідати на них за можливістю. Все, тоді, Володимир, передаю вам слово. Дякую вам. Мене звати Володимир, і це сьогодні я буду з вами балакати про підлітків, про те, як підліткам з дорослими і як дорослим з підлітками, і про те, що чи є підліток всередині кожного з нас, скільки би нам не було років. І я маю прохання до вас, до тих, хто може. Та я бачу, що на тут трошки є, 30 людей нас збиралося, то ті з вас, хто може, увімкніть свої камери, щоб ми могли з вами бачитися. Ось, бо це завжди приємно, бо не можна включати свій звук, то це буде багато. Але ті, хто може включити свої камери, щоб ми бачилися, то вмикайтеся. Ті з вас, хто не може, ну окей. Але якщо це, то це завжди дуже приємно бачити хоч якийсь здоровий, зворотній зв'язок з вами. І справді я попрошу, якщо у вас є які питання по ходу того, що я буду говорити, то ви завжди можете взяти свою клавіатурку і наклавіатурити нам ці питання в чаті, і як тільки воно буде з'являтися, воно буде мені вибивати, і я спробую відповідати на них. Після того, як ми трошки про це поговоримо, то у вас буде час для того, щоб задати свої питання голос наживо, якщо вони такі якісь більш обширні. Окей? Добре, то я бачу, що в нас дехто вімкнувся, бачу, що Микола дивиться нас за кермом, будьте обачні і не дуже дивіться сюди, просто слухайте, дивіться на дорогу. Це ще бачу Мар'яну, бачу Софію, бачу Олесю і Володимиру. Радий вас бачити, всіх решту радий також, ну, думати, що ви є Овіра Шкирка, доброго дня, Наталя Федорова, це все. Всі решта, я вірю, просто вірю, що ви тут і ви уважно слухаєте. Ну що, тема підлітків. Ну, насправді класна тема, я вам скажу. Це все класна, тому що, якби, звідки в нас взагалі досвід про підлітків, якщо ми не підлітки? Досвід у нас, чи є у нас досвід? Я знаю, що є, бо сподіваюся, кожен з нас був підлітком. І я сподіваюся, що був ярким підлітком, странним підлітком, дивним для своїх батьків, не схожим на своїх батьків, який мав якісь непорозуміння зі своїми батьками, не міг собі пояснити, чому. Тому я так, знаєте, думаю, що цю тему можна слухати як про своїх дітей, так і слухати про себе, що було зі мною. Власне, я не маю дітей-підлітків, це у мене малі діти, це Анвіра має в нас вже дітей-підлітків, то двоє так. І я чув, що ще хтось має дітей-підлітків, то
напевно, що вони вже по-іншому на це дивляться. Але я кажу про одну дуже важливу річ. Я був підлітком. І якщо я згадую своє підліткове життя, то це на все життя. Для мене і завжди, напевно, буде жити і диктувати свої умови, що і як робити. Я сподіваюся, що у вас підліток також не вмер, а десь всередині там вас деколи підкручує на всякі різні божевільні речі. Сподіваюся, що божевільні речі разом із підлітковим віком не вивітрилися з вашої голови. Але повертаємося. Я працюю психотерапевтом, то правда, я працюю в центрі лікінізації лабораторії змін, і кожен мій день це говорити з дорослими. Зазвичай я говорю з дорослими про підлітків. Я мало працюю, я не працюю з дітьми, і я дуже беруся, рідко беруся за підлітків, якщо там хтось, ну ніби що там хтось мене дуже попросить чи ще щось. Ось я зазвичай говорю з дорослими, але з дорослими про підлітками ми говоримо завжди. Бо всі, хто приходить до мене і хто має в хаті підлітків, то звісно, що це головна тема, бо вони ужасні, бо вони нічого не хочуть, бо вони не вчаться, бо в них немає мотивації, бо я не знаю, що з ними робити, бо вони хамляють, бо вони підлітки. І тоді зрозуміти їх і що з ними ми робити, то це завжди тема наших батьківських бесід. Хтось замютися, і я завжди кажу, ну напевно ми знаємо, я думаю, що ми зі свого власного досвіду пам'ятаємо, що підліткова криза, а це таки криза, ось є однією з найскладніших криз, які будуть за все наше життя. Тобто той, хто пережив підлітковий вік нормально, то я можу вас привітати, тобто все ваше подальше життя має стабільний фундамент. Саме у підлітковому віці формується, в дитячому віці батьки формують наш фундамент. Це перший фундамент, батьківський. А підлітковий вік – то перший фундамент, який ми вибудовуємо. Тобто тепер уже від нас залежить, якими ми будемо завтра. І, власне, це усвідомлення, що це залежить від нас, нас насправді дуже-дуже бентежить. Навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, то наш мозок постійно працює над питанням, хто я, ким я буду завтра. Але це вже трошки далі, бо ми про психологію поговоримо трошки згодом, а зараз просто кілька слів про те, про якісь загальні межі підлітків, хто це, що це, хто буде звідти. То ми так на сьогоднішній день говоримо приблизно. Поняття підлітків раніше було з 13 там, до 17 років, ось воно було так дуже взято в рамки, то зараз через акселерацію, через розвиток, через різні речі, рамки підліткового віку вони дуже розмиті до 10 років з одного боку і до 18-19 з іншого боку. В Сполучених Штатах то взагалі їхнє слово тінейджер означає, що якби від 10 до 20 років все, що закінчується, всі цифри, які закінчуються на тін, 17, то вони всі відносяться до тінейджерів. Тому це ще довший підлітковий вік. Тому ми ділимо також підлітковий вік на ранній підлітковий вік, на середній підлітковий вік і старший підлітковий вік. Я б не сказав, що ця класифікація є конче потрібною, і вона така найважливіша, що нам треба знати про підлітків, але просто усвідомлювати, що коли вашій дитині 10, вона вже може потрошки сходити з розуму. І коли їй 18, вона все ще трошки сходить з розуму. Ось, і нам все ще треба якось цей період переживати і щось з ним робити. Той час, коли ми також трошки сходимо з розуму, але про це також пізніше. Мютив. Я не знаю хто. Чути вже мене, так? Це що відбувається це з підлітком у цей час? По-перше, що відбувається, то ми, напевно, всі знаємо, що з'являється перебудова тіла. Наше тіло в один момент починає дуже швидко рости. І дуже цікава така деталь про підлітків. Тіло росте нерівномірно. Кінцівки ростуть швидше, ніж тулуб. І тому ми бачимо деколи підлітків, які мають довгі руки, довгі ноги, і вони такі дуже незграбні у своїй ході, у тому, як вони рухаються. І звідси вони мають величезну кількість комплексів. І я думаю, що все, що ми знаємо про комплекси, про те, що я не гарний, я надто худий, я потворна, чи там я товста, чи там ще якісь інші речі, то якщо ми згадаємо, то перші такі зразки цього з'являлися, власне, в підлітковому віці, коли ми дивилися на своє тіло і не розуміли, що це перед нами в дзеркалі, хто це. І нам було дуже страшно навіть на себе дивитися, тому що наше тіло здавалося нам незграбним. І ясне діло, що ми про це не казали батькам.
зараз я кажу до батьків. Так? Я надіюся, що ваші діти вам про це не прийдуть і не скажуть. Мам, мені здається, що я не зграбний, тому що вони відчувають величезний сором. Так? Але цей сором вони починають потрохи носити в собі. І якщо мені з'являється якась нова емоція, якої раніше в мене не було, то вочевидь, що це також впливає на мою поведінку. Я стаю більш закритішим, більш угловатим. Це російське слово «угловатий», але воно таке дуже добре передає реальність. Це так ніби таким кутастим, можу українською так, і у мене з'являються кути, і я так починаю сторонитися це від батьків, тому що всередині мене є багато сорому від того, взагалі, що я не впізнаю себе в дзеркалі, що я не розумію, хто я такий в цьому дзеркалі. Мені здається, що в мене за великий ніс, за великі вуха, мені здається, що мої зуби криві. Тобто мені здається, що все ужасно насправді. Якщо ми і тому я дуже намагаюся, я починаю брати на себе яркі одяжки, ні на що не схожі. Я починаю дуже сильно дбати про те, як я виглядаю, тому що я не розумію, як я виглядаю. І деколи наші любі батьки починають цьому протестувати. Перше правило латини – не протестуйте. Ваші підліток може виглядати дивно. І це нормально. Коли дорослий виглядає дивно, то я вже тут думаю, чому. Але коли підліток виглядає дивно від будь-чого, то ніби будь-який одяг, який він себе вбирає, насправді є абсолютно нормальним. Тому що це його спосіб усвідомити своє тіло, якось його прикрити, якось його прикрасити, бо одяг це все-таки є прикраса, то ніби щось з ним зробити. Але тут у нас часто виникають перші конфлікти і багато... Я ще, знаєте, звідки найбагато про підлітковий вік, тому що зі всіма своїми дорослими клієнтами ми обов'язково говоримо про весь їх життєвий шлях. І коли дорослі розказують про свій підлітковий вік, дорослі, згадайте про свій підлітковий вік. Як це було ужасно, коли мама з татом вам казали, що ви вдягаєтеся недобре, що ви вдягаєтеся неправильно, що колись таки не вдягали, що це все сором і взагалі всякі інші речі. Але ви знали, що це єдине можливе, що зараз може бути, щоб якось це тіло прикрасити. Я тоді кажу, коли я говорю про підлітковий вік, я спеціально вбираю на себе в цей день вітровку, футболку, великі сережки, так щоб бути, ну, ясне діло, що я там не роблю всіх причуд, які я робив в підлітковому віці. В підлітковому віці я виглядав досить странненько. То я так би нагадую собі, нагадую всім, що бути странним у підлітковому віці – це норма, це саме нормальне, що може з нами бути. І коли ми починаємо з цим боротися, ясне діло, ми наживаємо собі ворогів у вигляді своїх дітей, тому що вони будуть протестувати. Ще що відбувається з нашими дорогими діточками, у них починають розвиватися серцеві м'язи і судинна система, і цей процес також нерівномірний, звідки вчені говорять, що у підлітків може з'являтися додаткова втомлюваність, сонливість і вратівливість. І це ще одне, я спеціально про це говорю, тому що я взагалі думаю, що це дуже важлива штука про це знати. Бо якщо нам здається, що наші підлітки стали ужасними, бо вони ужасні і ми їх не довиховали, то я так хочу так заспокоїти багатьох добрих батьків. Можливо, вони стали ужасними не тому, що ви їх погано виховали, а тому, що насправді зараз розвивається їхній внутрішній орган, вони розвиваються нерівномірно, і це просто на біологічному рівні спричиняє всі ці ефекти. Тому що, ясне діло, якщо я дуже стрімко росту, і все в мені стрімко росте, це вимагає багато енергії. Багато енергії призводить до великої втоми. Що робить з нами втома? Дуже просто, вона робить нас дратівливими. Втома будь-кого. Згадайте доросле життя, і всі, хто знає, хто чує про емоційне вигорання, то знаєте, що наслідком емоційного вигорання, тобто втоми, величезної втоми, виснаження, основним наслідком є величезна дратівливість на те, що є навколо. То уявіть собі, що підлітки, вони постійно вигорівші, тому що вони не встигають за своїм тілом, не встигають за всім тим, що відбувається. Енергії збирається дуже-дуже багато. І тому дратівливість – це отака, що ти ніби доторкнувся до нього, ніби нічого поганого не хотів йому сказати. А воно тобі вже відкриває пещеку, яку хочеться просто затулити рукою. Але ж ми не б'ємо дітей, бо ми ж хороші батьки, я сподіваюся. Так? Але ж хочеться, напевно, хто має підлітків. Ясне діло, що не признавайтеся зараз, але просто пофантазуйте про те, що інколи нам хочеться. Так що дратівливість – це є також абсолютно нормальною ознакою підліткового віку і зовсім не свідчить про те, що ваші діти стали хамами чи стали поганими. Також ця зміна гормонального балансу призводить до надмірної чутливості та емоційності. Це особливо буде стосуватися дівчаток. Дівчата в підлітковому віці стають суперемоційними, суперемоційними. Вся їхня нервова система просто дзвонить. І коли ви починаєте їм читати моралі чи розказувати, як правильно жити, то уявіть собі, що ви читаєте ті моралі просто нервовій системі. І що кожне ваше слово вібрує цією нервовою системою. І те, що дуже часто хочете, просто щоб ця система вибухнула, і щоб всім стала катастрофа.
Тому якби я дуже того хочу до того, щоб пам'ятати про те, що підлітковий вік має фізіологічну основу. І є ще психологічна основа, про неї ми поговоримо далі, але є фізіологічна основа. І ця фізіологічна основа буде сприяти тому, що ваші підлітки дуже часто будуть сходити з розуму. Я маю тут одне зауваження до цих речей, що бо я знаю, що ти хто може сказати, зі мною такого не було, ніби я така не була, або я такий не був, або мої діти такі не є. І я кажу, слава Богу, окей. Те, що ми говоримо, не мусить стосуватися в однаковій мірі кожного підлітка. Тому що окрім підліткового віку, у нас ще є інші характеристики, які формують наш характер і наше сприйняття. Це наш тим темпераменту, який був закладений в нашому при народженні, який у нас був. Це досвід наших дитячих років, наскільки ми могли чи не могли вдома висловлювати чи не висловлювати свої емоції. Це стосунки в школі, це наш інтелект, це які наші вольові якості, які закладалися ще до цього. Тому ясне діло, що на ці речі, які я говорю, будуть дуже впливати багато інших речей. І основною річчю на це також буде впливати, які стосунки з батьками я, в принципі, можу собі дозволити. І ясне діло, що в дуже таких тісних рамках, де відчуваючи всі ці речі, вони цей підлітковий вік, вони зішмякують в собі. І звідси ми знаємо, що що більшість психічних захворювань, вони дебютують в підлітковому віці, підлітково-юнацькому. Тобто це час дебюту майже всіх психічних захворювань, тому що це час найбільшої емоційності, найбільшої інтенсивності. І чим більше ще ця емоційність зажата, і ми її можемо не бачити, то тим більше є ймовірність того, що там може бути якась анорексія, низька самооцінка, булімія, чи інші нервові зриви, інші речі, які можуть бути на фоні. З однієї сторони, і з другої сторони, є просто діти, які народжуються з дуже флегматичним темпераментом, і підлітковий вік вони проживають легко, спокійно, і всі ці вібрації, про які я зараз говорю, в них набагато меншому рівні, і ми можемо їх не помічати. І це також є нормою. Тобто ми не можемо сьогодні сказати, що підліток має дорівнювати підлітку, бо підліток не дорівнює підлітку. І єдине, про чому я про це кажу, якщо ви бачите такі речі, як емоційність, такі як працівливі, такі як сонливість, інші речі, сором'язливість надмірна, то пам'ятайте, що це є також нормою, що це не тому, що ваша дитина, чи клієнти, пацієнти, чи про кого ви сьогодні слухаєте, чи ви в своєму підлітковому віці були ненормальними. Ви не були ненормальними. Всі найдивніші дорослі, які сьогодні нас слухають, ви не були ненормальними у своєму підлітковому віці. І ще одне, що стосується нашого тіла, і про що я спеціально так говорю в окрему категорію, але що стосується також соматики тіла, це, звісно, статеве дозрівання. Звісно, що ми мусимо розуміти, що в час, в підлітковий час у нас з'являються вторинні статеві ознаки. Тобто з нашим тілом щось відбувається. Так? У нас збільшуються це груди, молочні залози, у нас збільшується калитка, в нас починається усвідомлення ерекції, в нас починає рости волосся там, де його ніколи не було, ми починаємо більше пітніти, хоча ми до того ніби здавалося ніколи не пітніли. Тобто в нас з'являються якісь речі, які в нас ніколи не було, і це також нас лякає, і також заставляє нас досліджувати, що це таке, що відбувається з моїм тілом, і в голові з'являється слово «сенсе». Ось Денис пише ще, що схоже його інтернет не дає змоги нормально подивитися вебінар. Якщо буде можливість, дайте потім посилання на запис у вашому фейсбуці. Дякую. Окей, якщо запис, я так розумію, Молодвіжцентр робить, тому я думаю, що ви зможете подивитися це на Молодвіжцентр. Якщо ви його запостите, то я потім перепощу також на свою сторінку, ви зможете Денис глянути. Так що гарно вам зараз часу проведення. Ми вертаємося до сенсу. Вертаємося до сексуальності, вертаємося до того, що в цей час ми починаємо усвідомлювати себе вперше, що з нашим тілом щось відбувається, в нас з'являється якийсь мимовільний потяг. Нам починає чомусь подобатися особи протилежної статі чи особи непротилежної статі, залежить. Так? Ось ми починаємо відчувати, і ми нічого не можемо з цим зробити. У нас з'являється збудження, якого ми ніколи раніше не мали, що в хлопчиків, що в дівчаток. У дівчаток ще з'являється, я забув про це сказати, з'являється також місячні, тобто ми перетворюємося, це вочевидь ініціаційне слово, бо ми ні на що не перетворюємося. Але ми перетворюємося ніби з дівчинки на жінку, і тут дуже важливо також, хто супроводжує нас у цьому процесі. Чи є у нас батьки, з якими ми можемо про це говорити, чи знаємо ми щось про це. Вочевидь, зараз трошки легше, тому що є інтернет, і ми вже майже все про це знаємо, але пам'ятаємо власні історії,
чи історії своїх друзів, чи своїх там рідних про те, що деколи дівчатки нічого не знали, і батьки, які так боялися говорити про секс і сексуальність, і нічого не розказували про місячні, то фактично були дівчатка, які просто боялися, що вони помирають, стікають крові. Так, тому це так ще одне питання, яке дуже-дуже трепетне. Моїм тілом починає відбуватись щось, чого раніше ніколи не відбувалося. Чи це впливає на мою психіку? Точно впливає. Чи це впливає на мою емоційність? Точно впливає. І тут з'являються заборони також, тому що в нас з'являється перше сексуальні бажання, перше якісь усвідомлення сексуальності, але очевидь там, що не всі підлітки займаються сексом, не всі, я чому кажу, що не всі підлітки, тому що підлітки, які займаються сексом. Ну, ніби я це кажу не тому, що це правильно чи неправильно, тому що це факт, та від є. Але більше все-таки підлітків, там, ще особливо там, раннього і середнього пубертату, вони не займаються сексом, але точно, що їх це цікавить, точно, що щось там відбувається у них в штанах, так, ніби щось там точно рухається, щось там точно відбувається, що в хлопчиків, що в дівчатах. І тоді також з'являються перші таємниці, яких раніше не було, бо не було чого приховувати. І тоді, коли з'являється підліткова мастурбація, ось і що хлопчики, що дівчаток, то тут знову ж таки дуже залежить від стосунків з батьками. Чи взагалі батьки, вчителі, люди, які є навколо, вони можуть вголос сказати слово мастурбація. І коли вони кажуть слово мастурбація, чи дорослі не заливаються краскою, чи в дорослих не з'являється слово одразу гріх, покарання, збочення, там пекло, волосся на долонях, яке виростає, і всякі інші страшилки, які у нас виростають із цього слова. І від того також буде залежати стосунок з підлітком, наскільки йому треба далеко ховатися, щоб потрогати, що там у нього між ногами. Так, коли ми говоримо чи про піхво, чи ми говоримо про пеніс, мені треба це попробувати, мені треба зрозуміти, тому що воно стало іншим, і воно хоче чогось іншого. Якщо раніше у нас була піся і пісюн, від слова пісяти, тобто цей орган був призначений для пісяння, то тепер у нас уже пеніс або член і піхва або вагіна, тобто це щось, що вже має іншу конотацію, інше звучання. І вочевидь, що це дуже цікаво. І вочевидь, що це те, що заполоняє наші думки. І вочевидь, що це те, навколо цього крутиться. І ясне діло, що я не можу про це говорити з батьками. Так? Тому що дуже нормально. Тому що батьки для нас, пам'ятайте, що, кажу, для нас, для підлітків, бачите, я вже війшов в роль підлітка, так, завжди досліджувати це. Батьки для нас – це особи недоторкання, а сексуальні. Батьки не займаються сексом. Батьки не думають про свої піхвиті, про свої пеніси в думках підлітків чи дітей. Діти не бачать сексуальності батьків. Так? Їм бридко думати про те, що ви можете займатися сексом. Чи взагалі, що чи ви цілуватися взагалі можете. Так? Ось тому, вочевидь, іти з цим до вас, це типу такое. Так? І я думаю, що тоді це ще більше мене закриває і від батьків, і це також більш-менш нормально. Ну, єдине, якби до теми сексуального виховання підлітків, я додам, що якщо у вас є малі діти, то нагадую вам, що починається з ними говорити про сексуальність в дитячому віці. Бо якщо ви говорите з дітьми про сексуальність в дитячому віці, не на дитячому рівні, то в підлітковому віці все-таки вони можуть прийти до вас і почати про це говорити. І я завжди про це кажу. Напевно, що хто там вже чує мої семінари, бо то знаєте, що я завжди кажу про те, якщо тато приходить до 14-літнього пацана з огірком і презервативом і починає показувати, як з'являється презерватив, перед тим жодного разу не сказавши слово «пеніс» про ньому і взагалі нічого про сексуальність, то ваш син точно подумає, що ви хворий, точно. Ну, ніби ви захворіли, вам треба лікуватися. Так? Ось, тобто, почати говорити з підлітками про сексуальність в підлітковому віці ми можемо тоді, коли ми з ними говорили про якусь сексуальність в ранішій період їхнього життя, то ніби коли ця тема вона була відкрита там. Тому ясне діло, що статеве дозрівання сексуальність буде дуже впливати на те, які є підлітки, чому вони є такими нервованими, тому що і крім того, вони вочевидь відчувають багато заборон, яких вони бояться. То це про те, що стосується нашої біології, так дуже коротко. Але також ще психологічний аспект підліткового віку. І це також, і він також має свої дуже важливі аспекти. І перше питання, на яке має відповісти собі кожен підліток, насправді, це питання «хто я?». І це дуже важливе питання, воно стосується всіх аспектів мого життя.
Це ще і воно стосується, бо коли я був дитиною, я знав, що я дитина. Я мало думав про це, ну ніби про там, ким я буду, там всі інші речі, чи про те, хто як особа, яке місце я займаю в групі. А тут переді мною є питання, бо підлітковий вік – це перехідний вік. Так ніби між тим, що ти дитина, за тебе все вирішують, до того, що ти дорослий і ти сам усе вирішуєш. І тут оцей баланс. Я вирішую, батьки вирішують. І цей баланс, власне, недотримання того балансу завжди призводить до різних катастроф у наших сім'ях. Але основне питання підліткового віку, на яке ми мусимо дати собі відповідь, якщо ми хочемо нормального дорослого життя, то це питання «хто я?». Це питання вдивлятися в себе і зрозуміти, що я хлопець. Ніби я гетеросексуальний хлопець, мені подобається це дівчата, або я гомосексуальний хлопець, чи дівчина, ну немає значення. Ось я розумний або я нерозумний, я лідер або я не дуже лідер. Мені подобається вдягатися так, чи мені подобається вдягатися так. Я хочу працювати тим, чи я хочу працювати тим. Я маю амбіції, чи я не маю амбіції. Тобто переді мною так багато питань про те, ким я можу бути, ким я є, і в мене немає жодної відповіді на ці запитання. І я тільки їх падлик за падликом збираю в підлітковому віці. І я говорю про цю штуку по одній дуже простій причині. Тому що відповідь на запитання «хто я?» є найважливішим питанням підліткового віку. І, власне, через те, що я шукаю відповіді на це запитання, означає, що я відволікаюся від всього іншого, що я міг, на що я міг шукати відповіді перед тим. Я відходжу від навчання, я відходжу від яких там всіх зацікавлень. Тобто я змінююся. І це деколи дуже лякає батьків, що він або вона завжди цікавилася чимось, а зараз перестали цікавитись. Тому що в мене важливіше питання – хто я? І це питання, якщо я на нього не дам відповіді, то ну, ніби я думаю, що я поживолюю. І це питання, вочевидь, не за ким я ходжу там по вулиці, хто я. Це питання, воно не усвідомлене, воно виражається в різних поняттях, що я приєднуюся до груп, що я шукаю друзів, що я відмовляюся від батьків і всякі інші речі. В основі всіх є відповідь на запитання, хто я такий або хто я така. Ось. Другою особливістю підліткового віку є те, що я хочу... Вона пов'язана з питанням «хто я?». Так? Це я хочу відділитися від своїх батьків, тому що я хочу зрозуміти свою окремість. І тут починається наша найбільша біда. Наші милі, добрі, любі дітки перестають нас потребувати. Ясне діло, що від цього в першу чергу сходять з розуму не дітки. В цьому в першу чергу сходимо з розуму ми. Це в нас стається в голові. Як це ми більше перестали бути важливими? Але завдання будь-якого підлітка – зрозуміти, що він має бути окремо. І як це бути окремо? І ви, напевно, також бачили, чули, знаєте, по своїх дітях, чи по своєму дитинстві, що ми хочемо приймати всі рішення, ми хочемо керувати всіма процесами, ми хочемо протестувати проти батьків. І єдина проблемка у цього – ми не можемо цього зробити. Насправді, підлітковий мозок дуже часто не готовий до відповідальності за рішення, які він приймає. І в підлітковому віці тому ми там, знаєте, йдемо з дому, тому що ми, знаєте, суперсамостійні, і вертаємося на протязі доби, тому що розуміємо, що ми не знаємо, що робити далі. Тобто ми готові брати на себе всю відповідальність і не готові ще нести цієї відповідальності. Але наше завдання батьківське, там, чи, я не знаю, ви наставники, ментори дітей, підлітків, це зрозуміти, що нам треба дати простір, де ти можеш робити сам. І чим більше простору ми цього даємо, тим більше, якби підліток він в цьому просторі знаходячись, тим більше він починає потребувати дорослих. Бо там, де він постійно мусить бунтувати, щоб вирвати собі хоча б якусь частинку дорослості, ось, то тим менше він буде звертатися до нас. Чим більше простору ми даємо, тим більше він в ньому розходиться в цьому просторі, і тим більше він натикається на те, що я мушу когось запитатися, як діяти далі. І ви знаєте, цей такий дуже цікавий феномен, що підлітки, які в ранньому і середньому повертаті не мали зовсім свободи бути самими, бути окремо від батьків, не слухатися батьків. В пізньому повертаті, коли таки звалюють свої університети, ось, і починають жити далеко від батьків, їм зносить дах. Ніби вони починають пити, курити, займатися сексом без розбору, тобто у них немає менше. Немає меж також тому, що ми в ранньому і середньому пубертаті не давали їм можливості зробити дурниці і отримати наслідки за ці дурниці. Це ніби відділитися від батьків і пробувати щось робити самому. Тобто ми не давали їм можливості вийти з-під нашого контролю.
Тут є одна така дуже важлива річ, про яку я говорю, коли я говорю про це, про цей аспект підліткового віку, що якби дуже важливо розуміти, що коли ти даєш свободу дитині, то ти також одразу мусиш розуміти, що ця свобода має бути контрольованою. І це дуже важливе правило. Що таке контрольована свобода? Тобто, що ти не можеш просто відпустити дитину і сказати, прийдеш, коли прийдеш. Ні, ти можеш відпустити дитину і сказати, що ти маєш вернутися, ну там залежить, та, ніби де ви живете, ти маєш вернутися в 11-й годині, але ти не мусиш дзвонити своїй дитині кожні 15 хвилин і питатися, чи ти не збився з путі істинного. Так? Ось що в цьому аспекті, ну ніби тут є і свобода, і рамки. І тому якби наше батьківське поєднання, це поєднання доброго контролю з широтою свободи, яку може отримати підліток. Тому що він точно буде потребувати її в підлітковому віці. Якщо він не потребує цієї свободи зовсім і постійно приліплений до вас, поставте собі питання, чому? Ніби чому він не потребує цієї свободи? Яку роль тоді він виконує в сім'ї? Ну, але про це довго, скажу. Ви розумієте, що підліток, який не може сепаруватися від батьків, це підліток, який займає позицію в сім'ї не дитини. Наприклад, якщо є неблагополучна сім'я, де, ну там, умовно скажемо, тато вживає занадто багато алкоголю і не може виконувати свої батьківські функції, тоді підліток може автоматично почати виконувати батьківські функції, і тоді, очевидь, йому важче сепаруватися від мами, тому що він постійно відчуває відповідальність за все, що відбувається вдома. Так, але тоді це вже причина на тому, що підлітковий вік починає, ну, розвиватися не так, як потрібно. Тоді питання до цілої сімейної системи. Чому так? Так, і чому? Чи має підліток виконувати якісь батьківські обов'язки, навіть якщо він робить це несвідомо, і навіть якщо ми кажемо йому, що ні-ні, ми ж йому того не казали, ніби що, що воно це є. Система завжди сама регулює цей процес. Якщо немає когось, хто є відповідальний, то відповідальним стає той, хто готовий бути відповідальним. І деколи також є це підліток, і тоді ми говоримо про залежні домашні стосунки, і тоді підлітковий вік, звісно, може бути трохи різним. Нормально, що підліток хоче сепаруватися від мами. Він може сепаруватися агресивно, то взагалі нічого, та ніби вдягнути на себе все чорненьке, сказати я готий і сказати не хочу з вами розмовляти. Напевно, 80% підліток вішають на своїх дверях табличку не заходити. Напевно, всі вони кажуть батькам про те, що не заходьте принаймні без стуку. Ось цей є. То я сподіваюся, що ми пам'ятаємо про те, що ці правила треба дотримуватися. І я дуже люблю історії про те, що про те, як одна мама, вона каже про те, що як її діти приймають ванну, ну там її син приймає ванну, ну то він за шторкою, і вона завжди заходить, щоб там вмити руки, бо їй там треба вмити руки, і вона не розуміє, чого він вічно возмущається, ну то ніби нічого ж такого, я просто дійшла руки. Ось це. І тоді я нагадую вам про те, що якщо ви хочете, щоб ваші діти сепарувалися, то принаймні тоді, коли він голий або вона гола в душі, ви не маєте заходити у цю кімнату. Саме тому ви маєте стукати в їхню кімнату, якщо в них є окрема кімната. Так? Ось, тому що вони можуть бути там голими, і вони можуть експериментувати своїм тілом. І погодьтеся, це прозвучить трохи грубо, але важко мастурбувати тоді, коли твоя мама має руки за шторкою. Так? Тому якби є правила, які підлітки встановлюють не просто так. І усвідомлення того, що вони стали дорослими, і що вони вже роблять те, що нам, може, не дуже подобається, але ми не маємо на це впливу, то з цим усвідомленням нам також треба змиритися. Бо підлітковий вік – це не тільки про підлітків, це в першу чергу про їхніх батьків. Про вміння батьків змиритися з тим, що їхні діти стали підлітками і більше не хочуть робити так, як ми вважаємо, що це правильно, бо ми ж життя прожили. Наступним аспектом є референтна група. Чому така важлива ця референтна група? Ну, ми, напевно, всі знаємо, так ніби що це референтна група – це група однолітків, з якою я хочу найбільше себе асоціювати. Чому? І ми всі знаємо, що це важливо для підлітків, але чому це так важливо? Чому ж ці однолітки стали такими важливими? Ми ж батьки також класні, ми ж більше знаємо про життя, ми ж більше можемо тебе навчити. Чому ж твої однолітки стали для тебе важливішими? Відповідь є дуже проста. Бо я буду будувати завтрашню Україну з своїми однолітками. Я знаю, мені 34 роки, і те, з ким я співпрацюю, найбільше це люди приблизно моєї вікової категорії.
Я з ними ми будую сьогоднішню Україну. І якщо кожен з вас подивиться в своє оточення, то він побачить, що в тому оточенні є плюс-мінус більше людей, які є плюс-мінус у вашому у вашій віковій категорії. І це також є дуже нормально. То для того, щоб я завтра міг будувати з цими людьми Україну, сьогодні я мушу зрозуміти, як хто я є серед них. Тому що ясне діло, я взагалі був мене любили всі бабушки міра, коли я був підлітком, і по сей час мене люблять ці бабушки міра. Це ніби що я дуже няшний. Ось і вони мене дуже любили. Але я мало будую Україну зі всіма бабушками міра. Так ніби я все одно будую Україну зі своїми однолітками. І питання в тому, чи вмію я з ними налагоджувати контакт. І для того, щоб я вмів налагоджувати з ними контакт, вони мають бути моєю референтною. І тому те, що мене штовхає найбільше до своїх однолітків, то це, вочевидь, ідея про те, що завтра я маю бути з ними, я маю навчитися виживати серед них, я маю подобатися їм, я маю собі обрати партнера або партнерку серед своїх, ну плюс-мінус серед своїх однолітків, а для того я маю розуміти, як себе поводитися, я маю завтра будувати бізнес зі своїми однолітками, а значить сьогодні маю розуміти, як з ними поводитися, і розуміти, хто я, ми знову повертаємося до нашого головного питання, хто я серед цих однолітків. Ким я є серед цих однолітків, який статус я займаю серед цих однолітків. Тому, вочевидь, забирати дітей зі друзів, забирати дітей референтну групу – це ну, найбільш небезпечна річ, яку ми можемо взагалі зробити з підлітками. Це Наталя Конопіч питає, якщо не тягне дитину до однолітків, це ще не час. Не час чи якесь відхилення. Окей, ми не говоримо тебе, ну, не відхилення. Єдине, що я би подумав про те, ну, ніби, чому дитину не тягне, ну, скільки років дитині, і чому її не тягне на однолітків, чи немає труднощів у неї з однолітками. Мене в підлітковому віці також не тягнуло на однолітків. Ну, як не тягнуло? Я не міг собі дозволити тягнути на однолітків, тому що я був дуже на них не схожий. Зараз ми ще побачимо проблеми підліткового віку. Вони не приймали мене. Коли вони мене не приймали, я мусив собі казати, що мене до них не тягне. Так ось і мені завжди було комфортніше серед людей дорослого віку, тому що вони мене приймали. Однолітки не приймали. То чи правда є, що мене до них не тягне? Неправда. Ясне діло, по сей час мої улюблені серіали це про підлітків. Мене і далі тягне не до того, ну, ніби, що я не міг отримати в підлітковому віці. Тому, можливо, Наталю, я б не говорив про відхилення в жодному випадку. Ось, але я би говорив про те, що можна поцікавитися, як дитина дає собі раду з однолітками. Та ніби чий цікаво з однолітками. І я цілком допускаю, що є випадки, коли нас може дотягнути до однолітків. Тому що, ну, наприклад, також дітей, які мають глибший або травматичніший свій життєвий досвід, їх також буде тягнути до старших людей, з якими вони можуть ділитися цим досвідом, тому що однолітки цього досвіду можуть не розуміти. А навпаки, є підлітки, які тягнуть до молодших дітей, тому що ними можна легше управлятися. Але це знову ж таки про невпевненість бути своїми однолітками. Це ніби про те, що я своїми однолітками не можу почувати себе в своїй тарілці. Я думаю, що можна пошукати причину, але не називати це якимось відхиленнями. І якщо також можна почекати, якщо дитина каже, що їй все окей, і ви бачите, що вона справді почувається добре, то також дайте час. І цей час обов'язково може прийти. І ще одне, не те, що стосується, власне, підлітків і їхнього психологічного стану, це поняття про ініціацію. Це дуже важливо також, тому що ну, ми багато цього бачимо. Ми бачимо, що наші підлітки вони чомусь хочуть обов'язково кататися на велосипедах без педалей, я не пам'ятаю, як це називається. Вони вилазять на дахи, вони роблять якісь небезпечні речі, ось вони б'ються там чи ще якісь, ну ніби що вони роблять щось, що це, бо вони навпаки, пам'ятаємо. Дівчаточка себе в 8 класі, всі я пам'ятаю, в 8 класі наших дівчаточок зі школи у нас було дзеркало, всі приходили до школи, ставали перед дзеркалом, начісували собі оце ж чолочку, так навіть так нормально начісували, така ж нормально була чолочка. Тоді це все лаком вони собі зацвіло, і тоді вони йшли в клас, яка якась традючка чолочка тяне, звісно, але я йду. Ось то це також процес, тобто щось дуже ярке, щось дуже таке, знаєте, те велике на себе. То це процес ініціації. Що таке ініціація? Ініціація – це яскравий ритуал, який допомагає нам усвідомити, що наше життя змінюється. Ініціація – це випускний у школі.
Це коли ми допомогою одної величезної ночі, яку ми цілу ніч гуляємо і потім йдемо зустрічати сонце, яка там наповнена танцями, спогадами, яскравим одягом, всіми іншими речами, ми йдемо після цього зустрічаємо сонце, ми не спимо цілу ніч, вперше дозволено батьками, ми не спимо цілу ніч. І в цей час наш мозок перебудовується для того, щоб усвідомити, що школи вже більше ніколи не буде. Тебе чекає повністю нове життя. Тобто ініціація – це будь-які ритуали, які допомагають нам розділити наше життя на до і на після. Так само і на і ініціаційні моменти в підлітковому віці. Це будь-які яскраві ритуали, які допомагають нам зрозуміти, що ми більше не діти, що ми вже дорослі, що ми можемо робити щось доросле. І звідки це всі ці дурні речі, які ми в підлітковому віці робимо? Нам треба адреналін, щоб відчути себе, що ми дорослі. Тому ми куримо, тому ми хочемо вживати алкоголь, тому деколи ми вживаємо наркотики, тому ми скачемо з дахів, тому ми робимо все-все-все на світі, їдемо на мотоциклах, вдягаємося в міні-спіднички, йдемо на дискотеки, бо нам треба відчути себе не тим, ким ми були вчора. І тут, власне, моменти ініціації, вони справді можуть бути небезпечними, і тут знову з'являються батьки. І тут дуже важливо пам'ятати про межі, про які я вже згадував, що це дуже-дуже важливе питання, його неможливо переоцінити, тому що з одного боку ми маємо тримати руку на пульсі наших дітей, щоб знати, що відбувається, бо вони не мають вживати наркотиків, бо вони не мають там вживати алкоголю, але не вибивати їм зуби, якщо ми почули, що вони сьогодні викорили сигарету. Тобто пам'ятати про те, що вони також в складному віці, в якому вони пробують всі ці речі. І прямі заборони, знаєте, мій тато навчив мене кинути курити тим, що заставив мене з'їсти пачку сигарет, то я вам скажу, що це не найкращий спосіб навчити вашу дитину кинути курити. Це є точно. Тому якби межі означають, що є речі, які ми не дозволяємо, тобто за якими ми слідкуємо, але є речі, які ми, ну не то, щоб толерантно відносимося, але з таким розумінням, що ну ніби що, ми можемо поговорити про ці сигарети, ми можемо це, але ну чи потрібно бити за це? Так, ну взагалі чи потрібно бити, це взагалі окреме питання, його зробити не потрібно. Ось, тобто, чи потрібно бути такими ми суворими? Коли ми купляємо дитині велосипед без педалей, то я не діло, що нам би варто було подбати про шоломи і наколінники і налікотники для того, щоб при ударі дитина могла менше травмуватися. Але чи ми можемо змусити дитину не кататися на цих велосипедах? Ясне діло, що нам треба говорити з дітьми про те, що не можна залазити на електричку. І наші діти мають знати, що є електрика і є електромагнітне поле, яке є навколо того, що чому діти помирають на тих електричках від електрики. Тобто, що нам треба з ними говорити, але чи ми можемо все прямо забороняти, то напевно ні. Ясне діло, що нам би хотілося, щоб наші дітки приходили до хати у 8:30, щоб вони ще встигли подивитися на добраніч дітки перед тим, як лягти спати. Але ми розуміємо, що вони вже можуть приходити до хати в 11:00. І тоді нам треба сісти, гризти нігті і чекати, не дзвонячи до них. Тобто, знову ж таки, ці межі мені дуже потрібні, тому що деякі ініціації діти повинні пройти. І ми нікуди від тих ініціацій не можемо подітися. То це трохи про те, що відбувається в психологічному світі наших дітей. І я маю тут таку фразу, те, ну, ніби що основне завдання, крім того, що відповідь на питання, хто я, це виділятися, але не вирізнятися. Що це означає? Що це дуже питання, хто я. Та ніби що я маю виділятися, тобто я маю бути таким, як я є. Я маю бути іншим, але я не можу відрізнятися, тому що якщо я буду відрізнятися, мене викинуть референтної групи. І от над цим складним завданням працює кожен підліток. Як, не вирізняючи серед всіх інших, виділятися настільки, щоб стати особистістю. І це те питання, на яке ми дуже часто в якому батьки чи там вчителі можуть допомогти нам. І допомогти, в першу чергу, приймаючи. Я дуже кажу, що приймайте ваших дітей. Я не знаю зараз, де там субкультурами. Ми ж теж не дуже бачу тих субкультурних дітей. Мені здається, що субкультури це наші 90-ті, знаєте, ну 2000-ті, це всі ці наші готи, репери, емо, ті всі різні штуки. Я не знаю, хто з вас має підлітків, може або працює з підлітків, то може сказати, наскільки там зараз субкультури підтримані. Але ну точно впевнений, що підлітки вдягаються дивно, слухають дивну музику. Ось то це те, як вони хочуть. Так би вирізнятися серед іншими. І вони деколи мусять це робити, щоб не виділятися. Бо всі, хто виділяє референтні групи, ми знаємо, що підлітки, на жаль, бувають дуже жорстокими. І аутсайдерів інколи жорстоко карають за те, що вони не схожі на інших. І
тому ці аутсайдери збирають у свої групки і створюють субкультурні течії. Ось. Є така психологиня Ірина Молодік, і вона написала основні симптоми, які означають, що ваша дитина у підлітковому віці. Я вам зачитаю ці симптоми зараз, і ви можете для себе подивитися, чи вони підходять, чи не підходять. В нас тут є питання. Прошу дати пораду, як правильно впливати на брехню. Окей. І друге питання, як себе успокаивать, коли імеємо криміногенну обстановку, і ребенок возвращається після 23.00. Я не знаю, чи я зрозумів правильно на друге питання, зараз спробую на нього відповісти. Я відповідаю на запитання по ходу, але я не закінчую в 5-й, щоб у нас було півгодини на запитання. Що я відповідаю по ходу, але читаю до півшоти, півшоти ми закінчуємо. Значить, як правильно впливати на брехню. Я про це зараз буде ще один слайд. Я думаю, що я там на нього відповім. Нам треба зрозуміти, звідки ця брехня взялася, чому дитині треба брехати. Тобто ми брешемо не просто так. Є причина, чому ми брешемо, зазвичай, якщо немає якоїсь там патології розвитку. І друге, яке питається Артем, як себе заспокоювати. Я не знаю, я правильно зрозумів, якщо ми маємо у Львові, що дійство досить небезпечне після 23-го, наша дитина навертається після 23-ї. По-перше, це встановлювати правило, що дитина не має приходити після 23-ї години, ну, залежно від того, скільки вашій дитині років, так, скільки підлітку років. Що він би і не дуже мав би приходити після 23-ї, це перше. Друге, ну, ніби говорити з ним, не кричати на нього, але ви вияснити з підлітком про те, чому він повертається. Це ніби, що ви можете зробити для того, щоб він вертався до 23-ї. І також говорити про небезпеки, які можуть бути. Говорити про те, як діло підліток, хто хоче вас, чи не захоче чути, це вже питання, але ви можете про це говорити і також говорити про свої хвилювання, що ви відчуваєте, що ви, чому ви турбуєтеся. І взагалі говорити про свої хвилювання є досить нормальним, якщо, звісно, не насідати з тим на вуха на півночі. Так? Ось, але взагалі оце про півночі, знаєте, про ці наші лекції, які ми любимо читати. Я дуже люблю вислів, на якусь була супервізорка, і вона казала, що дитині легше інколи, щоб її одного разу дали по задниці і відпустили, і щоб їй 2 години правильно читали лекцію про те, як добре жити. Вона нічого з цього не буде чути. То я так теж тут кажу, тут не йдеться про те, щоб нам 2 години от сидіти і розказати про свої хвилювання, але ми можемо говорити про те, що я дуже хвилююся. Коли це 23 години, мені просто всередині все стискається. Тому якби говорити про себе, про свої відчуття, говорити про небезпеку, які є, встановлювати межі, встановлювати наслідки за ці межі. Тобто, що не те, що, ну, ви розумієте, дитина прийшла в 23.20, і ви закрили двері, і вона ночує на лісничній площадці, то не окей. Але я думаю, що ви спускаєте додому, даєте дитині їсти, говорите про те, що якщо ти приходиш після 23-ї, то давай подумай, який це буде мати наслідки. Значить, ти там на вихідні не їдеш з друзями на шашлики чи ще щось. І чи ти це усвідомлюєш? Окей, тоді, коли ти завтра прийдеш після 23-ї, то ти вже знаєш, що тебе чекає. Тобто я не буду тебе карати нічого, але ти тоді це приймаєш. І це не просто, і тоді наше завдання. Через істерики, вимолювання, випрохування і всякі різні речі сказати ні. Ми з тобою про це домовилися, і це по-дорослому. Це по-дорослому. Якщо ви працюєте на мене, і ви не приходите на роботу вчасно, я не плачу вам. Дуже просто. Та ніби ви можете ображатися, можете просити. Я кажу вам, ну типу, що все окей, ми домовилися, ти маєш працювати, ну ніби зробити цю роботу. Ти не зробив, ти не отримаєш зарплати. Це доросле вирішення проблем. Та ніби завтра приходиш, робиш, що отримаєш зарплату. Так само може бути і тут. Чи нормально надмірні страхи у підлітка? Це Соломія, це певно Надія Радиберна, так? Це пані Надія, так? В залежності, які це надмірні страхи? Ну, якщо це вже перетворити на якісь фобії, то ні, не нормально, з ними треба, ну ніби, що треба з ними до когось. З ними можна до когось звернутися. Якщо це там просто він зараз надмірно переживає через те, як він виглядає, через те, чи його люблять однолітки, то також про це з ним можна говорити, що він переживає, він або вона, що його там не люблять. То про страхи треба в будь-якому випадку говорити. Якщо ви бачите, що дитина не може говорити з вами, то можливо тоді можна звернутися до підліткового психолога. Ну, знову ж таки, не затягнути за щебарки, а говорити дитині про те, чи не хотів би він звернутися. Але я би звернув на це увагу. Тобто за страхами може щось бути. Тому багато про говорити. Сервіс Фон пише нам, що субкультура існує, корейські підліткові шоу-бізпродукти, гайди, це про такий чув, групи ЗОЖ, не знаю, що це таке у кращому випадку, а соціальні у гіршому.
Ага, окей, супер. Добре, що в нас ще існує ця культура. Культура – це добре. Чи нормально, коли дитина постійно з тобою розмовляє, коли наодинці? Ну, знову ж таки, від тебе питання залежить, як вона розмовляє. Я після часу з собою розмовляю, коли я наодинці. Я скажу, дуже, знаєте, змістовні бесіди маю. Ось, але якщо я при цьому чую голоси, з якими я розмовляю з собою наодинці, тоді ненормально. Якщо я бачу когось, кого немає в кімнаті, коли з собою наодинці, то також ненормально. Тому я би все-таки подумав про те, ну ніби що за предмет розмови, це ніби про що ці розмови. Якщо я просто маю схильність говорити з собою, тому що мені так краще думається, це не проблема. От, але коли за цим є ще щось, якісь страхи, які ну, ніби найганні речі, то ну, ніби це може бути питання. Христос Воскрес. Хочу запитати щодо безпеки. Так от, я прошу вас зараз зупинитися з питаннями. Ось я відповідаю ще на два запитання, які прийшли, і продовжую. І потім бо я зараз вже до кінця не буду мати вже можливості говорити по своїй темі. Але ще на ці два питання відповім. Христос Воскрес. Хочу запитати щодо безпеки в шоломі. Моя донька 15 років дуже любить робити різні екстремальні трюки. Прекрасно ініціюєте то на скейтборді, то на ровері, але не любить одягати ні шолом, мені на колінників, розумію чому, бо як я виглядаю. Окей, з-під шолому негарно не дивилося. Прекрасно, я би теж так сказав. Ви розумієте, що мій зовнішній вигляд важливіше за вашу безпеку. Точно. Тому як знайти ту золоту серединку? Безпеки, розуміння її потреб. Ця дискусія, я майже кожного разу, як вона виходить з скейтбордом чи ровером, і це дуже втомлює, є переконлювати, що безпека, і це не обговорить. Це дякую. Олеся, зробіть собі чашечку кави. Якщо ви палите, докуріть собі сигаретку, сядьте собі, випити або з'їсти кусочок шоколадки з кавою, ось успокойтеся і якби затямте. Та ніби я так говорю, якби затямте, та ніби так буде. Та ніби це мусить втомлювати. Підлітковий вік наших дітей втомлює, і на то немає ніякої ради. І ми будемо про це говорити з нашими дітьми сьогодні, завтра, післязавтра. А її сьогодні, завтра, післязавтра буде турбувати в першу чергу її зовнішній вигляд. І тоді ви, як мама, кажете, я вірю, що тебе турбує зовнішній вигляд. Але я візьму цвях і приб'ю тобі шолом до голови. Ясно? Ясно. Окей, шолом на голову пішла. І завтра ми вертаємося до цієї бесіди. Мамо, я не хочу, тому що я ужасно виглядаю. Я вірю, що ти ужасно виглядає. Тому що ваше завдання дбати про безпеку, її завдання дбати про зовнішній вигляд. Кожен з вас виконує свою роботу. Після того, як вона пішла, ручки трусяться, звісно, трусяться. Ви робите собі знову каву, берете сигарету, там шоколад, випиваєте каву і продовжуєте спокійно свій день. І так до завтра. Ось і так зі всіма іншими ситуаціями. І немає з підлітками ситуації, які ми один раз взяли, вирішили, і все, у нас більше немає її питань. Ні, завтра буде знову те саме. Аж поки ви не видихнете, слава Богу, 18 років, ніби вона повзрослила. Ось це можна купити шолом з париком, вам радить Наталія Федорова. І ще одне питання, що робити, якщо підліток часто жартує про те, що вже достатньо прожив, чи а навіщо жити далі, вже достатньо. Ну, по-перше, є два варіанти розвитку подій. Так, ніби перше, це те, що підлітки провокативні, і я не діло, що в підлітковий вік вони замислюються про сенс життя, про космос, про Бога, про те, навіщо жити, всі ці інші речі. І якщо це справді жарти, то жартуйте з ним у відповідь, говоріть про це. Якщо він ставить ці запитання, то я би казав, окей, давай подумаємо про це. Ніби немає чого жити, чого немає, а навіщо вмерти? Так, тобто говоріть про це. Якщо він ставить питання, ваше завдання, взагалі це завдання всіх батьків, педагогів, там, психологів, якщо він ставить будь-яке питання, вам треба взяти це питання, фух, почати його обговорювати, і ви до чогось прийдете. Це один варіант. Та ніби, що він просто хоче викликати вас. Підлітки дуже часто хочуть, ви бачили, певно, це вони хочуть бути філософами, вони хочуть бути, знаєте, вони хочуть перерозумувати вас, вони ж це краще знають. Тож вони будуть ставити екстравагантні питання. Їм прості питання, це типу стрьомно, це для лохів. Їм треба питати такі питання, щоб ви не мали на нього відповіді, знаєте, щоб ви дьоргалися всі. І тоді будьте спокійними і просто відповідайте і говоріть з ними на ці питання. Це з одного боку, але є ще інший бік цього, це те, що ну ніби треба подивитися, знову ж таки, треба знати конкретного підлітка, тому що підлітковий вік це також час депресії і час думок про самогубство як таке. І тому тут ну найперше, що треба знати. Демонстрація суїцидальних суджень ніколи не безпечна. Тут нам ставлять наступне питання, ніколи не безпечна.
демонстрація суїцидальних суджень – це демонстрація суїцидальних суджень. Та ніби тільки нам треба вчитися розрізнити, що в цьому є. Чи в цьому є просто добра демонстративність. Я в підлітковому віці моїм завданням головним було поставити всіх дорослих на лопатки своїми суперострумними питаннями, суперскладними питаннями, про які вони, дорослі лохи, не вміють думати, а я ж таких хіня не вмію. Ось тому ніби що в цьому не було суїцидальності. Але точно, що якщо у мене не були суїцидальні думки, а в пізнішому підлітковому віці вони в мене були, то це те, на що треба бити обов'язково дзвіночки. І тут про стосунок мами і дитини, чи вчителя і дитини, так, підлітка. Що тільки той стосунок може показати вам, наскільки ці питання є просто демонстрацією, чи наскільки дитина справді може про це думати. І тут ми можемо далі ставити і дивитися, як дитина почувається з однолітками, як дитина почувається собою, що вона думає про своє тіло, що вона думає про заборони, чи не має вона забагато заборон, та ніби чи не має вона якихось інших страхів додаткових. Тобто про всі ці речі тоді треба просто більше розпитувати дитину і вже в стосунку з нею визначати, що ж ніби що ж там відбувається. Але пам'ятати про цих два напрямки і завжди зберігати спокій. Ну, знову ж таки, нервно випили каву перед тим. Ось викрилися рідко, і тоді зберігаючи спокій з миром, та Христос воскрес, ідете і говорите з дитиною. Ось, і визначаєте в неї всі питання, які можна визначити. Все, на цьому я закриваю сетінг питань на цей момент, рухаюся до наступного слайду, бо я думаю, що там є ще деякі важливі речі, які нам треба знати. Тож основні симптоми. Дитина раптово починає гірше вчитися. Я дуже це люблю, про підлітків, і дуже про це кажу, що інколи підлітки починають раптово погано вчитися. Відповідь, та ніби я до вас запитаю, якби ми це, але це дуже довго, то якби відповідь дуже проста. Я зайнятий питанням, хто я. Мене не цікавить зараз навчання. Я не можу думати про навчання. Я можу тільки думати, хто я, що зі мною не так, чому я не в цій групі, що зі мною, що з моїм тілом. Питання навчання не найпріоритетніше. І якщо ваша дитина вчилася добре і все було окей, то вона почала вчитися, і вона стала жахливою, будьте спокійні. Вона відповість на питання, хто я, і вернеться до свого навчання. Вона не стала тут. Все окей. Не робіть, не драматизуйте, не засерйознюйте. Та ніби навчання це не найосновніше, що може бути. Я закінчив школу з трійками, і в 10-11 класі я сидів на хімії і математиці на 4-й парті. Я нічого не записував, того, щоб я нічого не розумів. Зато я писав геніальні вірші, які я був певен, принесуть мені Нобелівську премію. Нобелівської премії вони мені не принесли, звісно ж, але я посвячався, що думаю, що Нобелівська премія мене чекає. Тому що добре, що я писав тоді вірші. Так що пам'ятайте про те, що підлітки можуть не вчитися в цей підлітковий вік. Ось, і я би сказав, що якщо нас це дуже сильно турбує, то запитайтеся себе, що з вами не так. Та ніби чому вам так сильно треба, щоб вони вчилися? Аж так дуже сильно. Я розумію зараз ЗНО, всі ці штуки, як це все, в мене не було ЗНО. Я собі кажу, якби було ЗНО, я би не мав жодної зі своїх освіт, тому що я б його, напевно, ніколи не знав. У мене не було ЗНО, тому можу собі дозволити так говорити. Тобто підлітки можуть гірше вчитися, батьки повністю втрачають цей авторитет, на майже будь-яку пропозицію дитина відповідає протестом, багато часу проводить, спілкуючись з друзями, абсолютно не думає про майбутню кар'єру і взагалі про майбутнє, тому що зайнятий тим, що зі мною зараз, бо зараз зі мною дуже складно. В нього з'являються таємниці і він мало розповідає про своє життя, щось приховує. Все це основні нормальні симптоми підліткового віку. Також хлопці стають неохайними, дівчата стають надто емоційними. Це про те, якими є основні симптоми. Також зараз я кілька хвилин скажу про нас, про нас. Якби я не сказав би, що я батько підлітка, ну але в принципі міг би вже бути, бо мені 34, то вже можу себе. Мої батьки були в моєму віці батьками підлітка. Тому якби можу авторитетне в дорослі заявляти. Так, що є також ми. От всі ці історії, крім наших дорогих діток, є ми. І в нашому житті в цей момент також є дуже багато проблем, які з'являються. І найголовнішою проблемою, яка з'являється в нас в цей момент, це наскрізна криза нашого життя. Дуже часто, і в мене так точно буде, коли мої діти будуть підлітками, у мене, як у тата, буде в цей час криза середнього віку. Мені буде там 40+, як мої діти будуть в підлітковому віці. І в мене є моя драма. Чому? Тому що я прожив вже половину життя. Я не певен, що я робив те, що я хотів робити. Ось я вже не можу зробити багато того, що я хотів робити. Мої діти мене ясно діло не слухаються, і я їм перестав бути потрібним. О, ужас, а я в собі не впевнений, бо в мене не цей. У мене з'явилися перші болячки, тому що за 40 у нас щось там десь починає потрошки вилазити.
Я вже не такий крутий і вже не так багато знаю про всі ці підліткові штуки. Я не розумію підлітків. Та просто я не розумію, що вони говорять, я не розумію, що вони слухають. У мене болячки, мені треба більше спати, мені треба більше спокою. Мої батьки, яким вже 60+, у них доглядають ще більше проблем. Мені вже потрібно доглядати за ними, так ніби що. Моє життя також в цей момент не дуже. У мене стосунки там з дружиною, з чоловіком, ну ніби вже там цей, ми давним-давно спілкуємося лише як ті, хто знімає спільну квартиру, там навіть і всякі інші речі. Тобто, насправді, у батьків, коли діти приймають підлітковий вік, дуже часто є цілий спектр своїх проблем, пов'язаних з собою. І тут це бляха-муха ці діти. І ясне діло, що вона цеплялась за любов'ю. Ми починаємо цеплятися, якщо це співпадає з нашою кризою, ми починаємо цеплятися за наших діток. І з'являється контроль. І тепер я маю свою улюблену формулу, яку я просто обожнюю, і це трошки відповідь на запитання про брехню. Коли з'являється контроль, то ніби це така формула в трьох складових. Контроль, з'являється брехня. З'являється більше контролю, з'являється більше брехні. З'являється абсолютний контроль, з'являється досконала брехня. Оце те, що треба знати про брехню. Чим більше контролю ми хочемо мати над своїми дітьми, тим більше брехні вони будуть давати у відповідь. Тому що вони потребують бути окремо від нас, бо вони потребують мати свої таємниці, бо вони потребують порушувати правила, щоб відчувати себе дорослими. І чим більше рамок ми будемо їм ставити, тим більше брехні вони будуть давати нам у відповідь. І я тепер відповідаючи на запитання глядачки, яка ставила його перед тим про брехню, якби я не кажу, що це у вашому випадку, я не знаю, чому у вашому випадку цей дитина могла почати брехати, може бути безліч варіантів. Але завдання не в тому, щоб зловити дитину на брехні. Завдання в тому і покарати її, щоб вона більше ніколи не брехала. Це взагалі метод такий собі. Так? Ось, завдання зрозуміти, чому в неї є потреба брехати. Що стоїть за цим? І тоді, якщо це надмірний контроль з боку вас, і вона не може відчувати себе те, то вона буде продовжувати брехати. І мені подобається оце, що абсолютний контроль, досконала брехня, то це дуже правда. Тому що підлітки геніальні. І подобається вам це чи ні, вони інколи геніальніші за вас, так? За нас. Бо я так, ну, все-таки вношу себе до дорослих. Вони геніальніші за нас, вони вміють краще брехати, вони вміють придумувати. Чим більше ви почнете на цьому ловити, тим більше ви будете заганяти себе в глухий кут. Тому зрозуміти причини брехні є набагато то складніше. Але якщо у нас є свої проблеми, проблеми з чоловіком, дружиною, зі своїм контролем, і діти це були всім нашим життям, то ясне діло, що нам захочеться контролювати дуже-дуже багато. Це я бачу, що ви пишете питання, але я поки що не читаю їх, тому це трошки більше. І третє, що треба знати про нас у всьому цьому, що коли ми приводимо підлітка у терапію, то нам треба пам'ятати одну дуже важливу річ. Немає переважно терапії підлітка. Є терапія сімейної системи. Підліток не окрема ланка сім'ї. Ну, він окрема ланка сім'ї, але він частина сім'ї. І це те, що важливо пам'ятати про нас. Про те, як ми себе поводимо, буде залежати багато тому, як буде поводити себе підліток. І це, ну, ніби таку дуже однозначну річ, яку треба знати. Якщо ви думаєте, що ви поводите підлітка, віддали його психологу, психолог не прийшов проблеми, це дуже часто ні. Ну, ніби я точно завжди кажу, що я кажу це і підлітку, і кажу це батькам, що на сесії, ну, після сесії з підлітком я маю бесіду з батьками. Так, ніби що дуже часто всі поведінкові проблеми, які є у підлітка, вони йдуть все-таки з сім'ї. І дуже часто поведінку треба змінювати не підлітку, а поведінку треба змінювати батькам, щоб змінилася поведінка підлітка. Тому якби точно ви не розривна на частина системи підлітка, ваші проблеми впливають на його проблеми, і точно підліток буде хотіти від вас вирватися. Так, тепер дивіться, що ми тут пишемо. Потрібно дитині розповідати, хто вона дитина. Чи все ж підліток сам має знати відповідь, хто я, наприклад, по тиній стороні дитини. Робіть дітям комплімент. Ви не можете розказати мені, хто я. Ви можете зі мною говорити про те, хто я. Ви можете допомагати мені шукати, хто я, якщо я хочу з вами це шукати.
Ось цей підліток не має шукати сам відповіді. Підліток має бути з сім'єю. Тобто, коли я кажу, що підліток хоче від'єднатися, то це не ти хоче і не хоче. Це перехідний вік, коли я і хочу бути сам, і не можу бути сам. І тому як діло, що ви не можете прийти і сказати: Володя, ти той-то, буде тебе той-то. Я прийшов на вас, кажу, ну ти з ума свалила, та вже зовсім, ну де мені спокій. Ось тому, але коли ви питаєте, коли думаєте, це що тобі подобається, як ти тво, чим ти, коли ви цікавите його музикою, його стилем одягу, чи коли ви питаєте, чому ти вдягаєшся, що це не так, що це означає такий одяг, справді зацікавлення, не засудженням, ну і що ти на себе сьогодні вбрав. Я тоді лише вам не відповім. Але коли ви питаєте, скажеш, класна футболка, ніби що, ну ніби що, про що вона, ніби що це, то якби таким чином ви допомагаєте йому шукати свої ім'я. Це ще випадок надмірним сидінням в телефоні. Це ще. Ну, трудно, я думаю, що про це ми трошки пізніше. Брехливість дорівнює пластичність. Я не знаю, сервіс-фон, що ви хотіли з цим запитатися, це ще. Можемо трошки ширше поставити це питання, бо я можу не до кінця. Ось, добре, а ми з вами рухаємося ще далі. Отож, так, дивимося нас по часу. Коли щось йде не так. Зараз в мене написано, коли щось йде не так, і в мене написано завжди йде щось не так. В якому віці справді завжди щось йде не так. Це ще. Спочатку я скажу просто про причини, які можуть призвести до того, що щось пішло не так, а потім я скажу про наслідки, ну ніби що ж відбувається, коли щось пішло не так. Отож, коли щось йде не так. Перше, це булінг і кібербулінг. Тобто, коли дитина, ну ми про всі про це знаємо. Коли дитину в школі цькують, чи коли її цькують в інтернеті, то це ну, ніби перша причина, яка може призвести до того, що підлітковий вік буде розвиватися не по доброму сценарію. Так. Далі. Це ще, великою проблемою є заборона спілкуватися в соціальних мережах. Це ще, що ну, вчені робили дослідження, робили, казали, що це одна з найбільших втрат, яка може бути дитини, це забрати неї соціальні мережі. Причина дуже проста, ну, ніби референтна група є найважливіше, що в мене є. То ніби інші – це фактично все моє життя. Тому якщо в нас є повна заборона спілкуватися з однолітками чи постійно, то це точно буде призводити до протестів і проблем у підлітковому віці. Це ще. Так. Розлучення батьків, втрата одного з батьків також буде дуже переживатися батьками. Невизначеність у кар'єрних можливостях. Це цікава статистика, 65% підлітків працюватимуть на посадах, які зараз не існують. І це дуже і тому в нас є надто високий рівень освітніх очікувань. Це дуже цікава ну, ніби історія, я так на ній чуть-чуть більше зупинюся, що якби мої батьки, вони там ну, ніби знали, що виростеш, станеш вчителькою, слюсарем, там, політиком, ким хочеш. Ми ще так трохи догадувалися, ким ми можемо бути. Ось, хоча мої батьки не могли би стати психологами, тому що ну, тоді ніхто не ставав психологом. Бо якщо їхній син може бути психологом, це так би в моєму віці це було так трохи дивно, те, що можна там працювати психологом, а заробляти на цьому гроші вообще, та то це ну ніби це щось таке нове. То зараз 65% підлітків вони взагалі будуть працювати на професії, які взагалі в принципі ще не існують. І ясне діло, що це створює величезну напругу, тому що відповідь на запитання, хто я, то вже мало чи я буду космонавтом, чи я буду пожежником. Та ніби я поняття не маю. Тому що я поняття не маю, як змінювати цей інформаційний протяг навколо мене. І це викликає додаткову напругу, особливо в час ЗНО, 10-11 клас, коли ми дуже хочуть когось поступити. І також дуже високі освітні очікування, вони також призводять батьківські. Батьківські очікування, коли вони дуже високі стосовно освіти, вони призводять до того, що дитина, ну, вона ясно хоче відповідати цим очікуванням, але це те, що може ламати. І в деяких європейських країнах, ну ніби коли досліджували, чому зросла кількість самогубств серед підлітків, то основною причиною було те, що батьки так хотіли, щоб діти отримали ну, якісну вищу освіту, бо для того вже є всі можливості, ми живемо в тих країнах, що діти не витримували цього тиску. І тому в багатьох європейських країнах зараз є культура того, що ти не обов'язково мусиш мати вищу освіту. У нас ще поки що цієї культури не дуже є, але і освіта в нас ще не дуже вимогами. Ось, але це точно важливе питання. Це ніби що я дуже чітко кажу про те, що пам'ятайте, що освіта це важливо, я за освіту.
точно, за те, щоб діти читали, вчилися, але це не основне. Стосунок первинний. І якщо освіта переб'є цей стосунок, тоді ми можемо мати погані наслідки. Так, сервіс-фонд пояснив нам трохи, що таке брехливість. Це винахідливість креатив дітей, що хочуть балансувати між своїми нормами та нормами батьків. Чудово. Так, це я кажу до вас сервіс-фонд, бо ви там в мене підписані. Я не знаю, як вас звати, але це, як на мене, просто геніальне непояснення брехливості, і мені дуже пасує. Добре, рухаємося далі. Що ще може призводити до того, що в дітей можуть бути проблеми, це контроль з боку батьків, ми вже про це сказали, самотність, депресія і бути несхожим на інших. Я завжди зачіпаю цю тему. Це ніби що, якби не те, щоб її аж треба так сильно зачіпати кожного разу, але я зачіпаю, бо я був підлітком, який був не схожий на інших. Я кажу всім, чиї діти не схожі на інших. Це ніби що для підлітків це велика проблема. Велика проблема. Це ніби моя добра мама. У мене прекрасна мама, чудова мама. Вона мені сказала в дорослому віці: ну, ми не знали, що з тобою робити. І я кажу вам, дорослі, ви не можете дати такої відповіді. Ваше завдання – знати, що робити, а якщо не знати, то взнавати, що робити. І основне правило, якщо ваші діти не схожі на інших, не засуджувати їх за те, що вони не схожі на інших. Мої батьки не змогли мене зробити схожих, ну, трохи змогли, звісно, але це трохи поламало мою психіку. Так? Ось, це ламає психіку. Коли мене не схожого на інших хочуть зробити схожим на інших, це точно ламає і травмує мою психіку. Тому якби всі батьки, вчителі, хто працює з не схожими, не типовими підлітками, наше головне завдання – це дати можливість йому чи їй бути собою. Немає важливішого завдання. Все інше – це повна туфта. Та ніби основне завдання, щоб він чи вона могли відчути, що такий, як я є, зі всіма своїми странностями. Та ніби я буду прийнятий у цій сім'ї, в цьому класі, в цій школі. І для цього я маю прикласти всі зусилля. Якщо деякі дивності ваших підлітків даються вам неприйнятними, то ну, я можу собі дозволити сказати це грубувато, та ніби це ваші проблеми. Це не проблема підлітків. Працюйте з цим у психотерапевта, але не забороняйте це підлітків. Ви не мусите розуміти готів, ви не мусите розуміти дітей, які кажуть, що вони агностики і що вони не хочуть вірити в Бога. Ви не мусите розуміти дітей, які вдягають на себе супер дивний одяг. Ви не мусите їх розуміти. Ви не мусите бути такими, ви не мусите це приймати, але ви не можете цього забороняти. Ви не можете забороняти подобати дітям того, кого вони подобають. Так ніби що всі ці речі належать до самої дитини. Наше завдання – вчитися якомога більше це розуміти, ніж протистояти цьому. Тому що там, де ми протистоїмо, там ми точно калічимо психіку дитини. І з цим, бо дитина і так цим буде мати багато проблем. Повірте, що коли він приходить в школу, то він там і без вас чує стільки всякої чуші ось в свою сторону, що якби якщо в нього може бути хоча б якийсь маленький острівок вдома, де йому скажуть, що такий або така, як ти є, ти для нас найкраща чи найкраща, ви зробите велику послугу на все його життя, ніби чи на все її життя. То до цього я вас просто закликаю. Якщо я сьогодні маю робити один заклик за семінар, то це саме той заклик. Приймати своїх несхожих на інших дітей. Це найкраще, що ми можемо з ними ми зробити. А вже тоді ми можемо думати, наскільки це можна виправляти, не можна, наскільки це нам подобається чи ні. Ось перше діло – це прийняти. Добре, рухаємося далі. Отож, уявімо собі, що все щось таки вже пішло не так. Тоді у нас, власне, з'являються підліткові проблеми. Перше, найлегше, що це пошук субкультурних течій. І є безпечні досить субкультурні течії, але і є, напевно, і небезпечні субкультурні течії. Я, напевно, на жаль, те, якби зрозуміло, що я не знаю субкультурних течій сьогодні, то може... О, Ева, привіт! То якби як підліток заглядає до нас в монітор, Віра? Я погано бачу, Віра, бо твоє віконечко дуже маленьке. Потім ти мені прислеш фотографію. Є субкультури, які є більш безпечні, там, наприклад, ми просто вдягаємося все чорне, чи ми слухаємо якусь дивну музику, але є і більш небезпечні субкультури, такі як скінхеди, там, чи ще якісь інші речі, які вже мають якісь
ну, ніби з тобою насильницькі дії чи насильницькі ідеї. Тому якби субкультура може бути або вираженням, або справді стати проблемою і девіантною поведінкою. Нам тут треба тримати добре руку на пульсі і пам'ятати про те, що діти мають право на субкультурні течії, але нам треба також не то, що заборонити їх, але так би супроводжувати їх в тому, щоб в тих субкультурних течіях, ну, ніби вони не наробили в першу чергу біди для себе. Тому субкультура – це, ну, таке перше і найлегше, куди можна втекти від проблем. Далі, ну, те, що в нас є на сьогоднішній день, таким дуже важливим – це комп'ютерна залежність або залежність від смартфонів. І це велика проблема, тому що насправді, ну, в комп'ютері, ну, ми це все знаємо, в комп'ютерах легше спілкуватися, там легше знаходити друзів, там можна бути тим, яким ти хочеш, відповідати реальності, ось, і втікати від реальності. Не можна заборонити комп'ютери, не можна заборонити смартфони, це не вирішить проблему в жодному випадку. Треба створювати умови, щоб ваш підліток хотів займатися ще чимось іншим. Тобто нам треба мати якісь речі, які можуть повертати нас, ну, ніби до життя, які можуть, ну, ніби зацікавлювати нас чимось іншим. І тут треба точно вже просто знати і мати ті стосунки зі своєю дитиною. Але пам'ятайте, що ви йдете разом в похід, то це також час, коли дитина не сидить в комп'ютері. Але для того, тобто сказати, що не сиди в комп'ютері, нічого не це, ну, ніби це нічого не дасть. Зібратися поїхати разом в похід, не на дачу садити картоплю на газ. Поїхати в похід разом та ніби чи кудись цей, то це те, що буде потребувати від вас багато зусиль і часу, але також це те, що допоможе вам будувати стосунок разом. Зрозуміти ти самооцінку власної дитини, чому мені легше в смартфоні, ніж мені спілкуватися з іншими. Можливо, я справді боюся тих однолітків, можливо, мене, ну, б'ють однолітки там, чи я не вмію з ними спілкуватися. І почати вчити спілкуватися разом зі своєю дитиною, то це краще, ніж просто заборона. Тобто я кажу на сьогоднішній день, що заборона не є добрим способом вирішувати будь-які проблеми. Далі це порнозалежність. Також, на жаль, ну, теперішній час він приводить до того, що вона з'являється. Колись не було порнозалежності, вона з'явилася в 90-х роках. Не було порнозалежності, тому що не було YouTube-стрімів різних маленьких відео, які можна постійно гортати. Колись, ну, ніби порно могло бути тільки, знаєте, купити собі журнал, розглядати собі там, або ставити відеокасету, і треба подивитися всю. І тоді включалася якась фантазія, якісь цей, то зараз порнозалежність з'явилася тому, що ти можеш постійно перемикати ролики, постійно перемикати. І тебе постійно дуже перенасичується мозок кількістю порнографічної інформації. І це призвело до того, що з'явилася порнозалежність. Про страшилки зараз скажу окремо. Тут просто є питання про страшилки. Тому якби з порнозалежністю, ну, по-перше, так, ну, я так дуже кажу, знаєте, не як пастор, а як психолог. Та ніби що нічого страшного в порно насправді немає, і ніхто від порно не вмерше, там, особливо, ну, крім там людей, знаєте, що задивився порно, то був поїсти, вмер з голоду, аж не дуже багато таких випадків ми знаємо. Діти дивляться порно, підлітки дивляться порно, ну, мастурбують, мріють про секс, думають про сексуальні іграшки, експериментують своїм тілом, нічого страшного, та ніби головне без паніки. Коли ми думаємо, що наша дитина має будь-яку залежність, це без паніки. Треба подумати про те, ніби що відбулося, чому ми прийшли до цього. Ну і далі є вже взагалі алгоритм лікування порнозалежності. Я зараз вам про неї не розкажу, тому що я не думаю, що ж так багато ваших підлітків порнозалежність має. Ось і порнозалежність можуть мати не тільки підлітки, а також і дорослі люди, як і будь-яку залежність. Радше тут йдеться про те, що я чомусь маю цю залежність, я від чогось туди тікаю, і наше завдання зрозуміти, від чого я туди тікаю. Тепер питання, якщо дитина постійно дивиться страшилки, прекрасно, чудесно, хай дивиться страшилки. Це абсолютно нормально. Страшилки викликають у нас, ну, тому що ми боїмося. Це ніби що, я колись собі дуже ставив це питання, потім я знайшов на нього відповідь, чому я в дитинстві любив страшилки. Тому я був дуже наляканий. Та ніби що, мені треба були ці емоції, які мені знайомі. Та ніби страшилки викликали мені страх, який я можу долати, бо я дивлюся. Тобто, коли я дивлюся страшилки, я відчував себе сильніше, тому що я був дуже, дуже наляканий. І
Тому підлітки, які дуже налякані збиття з пантелику, їм потрібні ці емоції, щоб відчувати себе сильнішими. Тому абсолютно всім підліткам дозволяється дивитися страшилки і дозволяється дивитися тупі американські комедії. Це абсолютно природний процес, тому що тупі американські комедії дозволяють розслабити той мозок, який постійно напружений, вирішення всіх суперважливих життєвих питань. Тому два жанри фільму, які належать підліткам, які ми не маємо не забирати, це страшилки і це тупі американські комедії. А потім вони підростуть, стануть такими самими занудними, як ви, і почнуть дивитися концептуальні фільми з психології, тому що всі зараз дивляться концептуальні фільми з психології, ніби вони когось рятували на ці фільми з психології. А тоді, можливо, одного разу ви згадаєте щось інтересне і захочете подивитися тупу американську комедію, то я вас вітаю. Я даю вам домашнє завдання – подивитися тупу американську комедію. Не російську, американську, бо з Росією не буде війни. Окей? Йдемо далі. Цесія. Також, ну, девіантна поведінка, тобто це також стає проблемою, цесія, втеча з дому, тобто ми починаємо, якщо в нас є проблеми, тобто, ну, ніби наша поведінка сигналізує про те, що не все добре. І дуже часто я також вам про це, ну, ніби нагадую, про те, що девіантна поведінка з'являється тоді, коли... Ну, уявіть собі, що один із випадків, уявіть собі, що в моїй сім'ї все дуже погано. Це ніби і моя сім'я знаходить цапа від Бувайла. Інколи діти виконують роль цапа від Бувайла в сім'ї. Тобто, коли мама з татом живуть погано, коли вони все не окей, вони відчувають себе впевненими, вони не можуть собі в цьому признатися. І тоді система, вона так випадково делегує підлітку роль цапа від Бувайла. Тобто, якщо ти поганий, ми маємо на кого кричати і звинувачувати, що в нас все йде не так. Дитина деколи покірно приймає цю роль на несвідомому рівні, починає вести себе тупо, вживати наркотики, алкоголь, когось бити, тому що щоб вся система звернула увагу на неї і відволіклася від своїх проблем. У мене одного разу був хлопець, який мав ігрозалежність, і він мав ігрозалежність по дуже простій причині. Тому що тато був алкозалежний, мама була роботозалежною, вони не спілкувалися взагалі всі між собою, вони малювали картинку ідеальної сім'ї, і тоді, ну, ніби їм же треба було про щось говорити на всіх родинних цих, і тоді в них була спільна проблема, та яка їх всіх об'єднувала. Син грав в азартні ігри. Так? І проблема була не в ньому. Проблема була в тому, що в сім'ї треба було все відбувати. Це може бути причиною. Причиною може бути також те, що мені потрібна ваша увага, якщо я її не маю, то я її приверну до те, як ви можете. Причиною може бути те, що я наслідую вас. Ви пам'ятаєте, що, та, по-моєму, 90% підлітків, які курять, не так, у батьків, які курять, 90% дітей будуть курити. Якось так. Це статистика, я точно не пам'ятаю, але дуже високий рівень. Тому вони можуть просто наслідувати вас і всі інші всі речі. Це ще так. Віра Шпирка в часі карантину каже, що і сімейні перегляди перетворюються у кошмар для дорослих. Нам вже сняться всі тупі комедії, фільми Марвел, «Зоряні війни». Провідна тема, я герой, попри всі перепони подолаю зло, хай буде так. І да, страшилки такі, що мені страшно. Віра Шпирка, я тебе вітаю, в тебе в хаті гарні, добрі підлітки, які долають свої, свої завдання підліткові. Якщо ти можеш їм цьому допомогти, і в тебе є достатньо мудрості і сили разом з Андрієм сідати і дивитися це з ними, то моя медалька за батьківство сьогодні тобі. Так? Ти її отримала, можеш повісити в себе на шафці. Це добре. Також в підлітковому віці у нас є дебют психічних захворювань, про що я казав, тому що дуже багато є нервів, спроби суїциду і сам суїциди, і самопошкоджуюча поведінка. То пам'ятайте про те, що якщо мені дуже боляче, і я не справляюся зі всіма завданнями, про які я говорив вище, я починаю різати собі десь ногу, десь руку. Я починаю розрізати своє тіло з дуже простої причини. Фізична біль тамує психічну біль. І чим складніші проблеми в моїй сім'ї, тим більше ймовірність того, що я буду гамувати біль саме таким чином. Самопошкоджуюча поведінка зазвичай все-таки з'являється в сім'ях, де не просто проблеми в підлітках, а де є проблеми всієї сімейної системи, де щось не так також з батьками, з контролем і зі всіма іншими речами, де є суцільне неприйняття чи заборони чи тихі. І коли є дуже боляче, і я не можу про це сказати вголос, тому що навіть заборонена емоції, я починаю шкодити своє тіло. Так? От, бо це допомагає мені справитися з тою білю, яка є всередині мене. Тому це стосовно того, якими, коли щось, ну, пішло не так, які в нас можуть бути проблеми. І те, як в нас залишається з вами 6 хвилин, то я якби маю сказати вам про те, що як з цим всім бути. То перше, що я маю сказати, що рецептів не існує. Немає чогось такого, що я зараз вам скажу, і це вирішить ваші проблеми. Так не буває.
Є ваша історія, яку треба досліджувати, в якій вам треба вчитися бути зі своєю дитиною. Немає одного універсального рецепту. Якщо ви бачите добрих гуру, які скажуть вам, прийди, я скажу тобі, як жити, то ідіть подалі, так? Тому що він точно вас надурить. Але все-таки, та ніби я кажу, що рецепт не існує, і все даю кілька рецептів. Бо я підліток, а я підліток може бути амбівалентним. То що все-таки треба варто пам'ятати, коли ми спілкуємося з підлітками чи коли маємо підлітка в себе вдома? Перше, що ми маємо вирішувати проблеми сімейної системи. Це найважливіше. Тобто заберіть свій погляд від підлітка і подивіться, що відбувається у ваших стосунках з чоловіком, з дружиною, що відбувається у ваших стосунках з мамою, з татом вашим, що відбувається у вашій родині. І коли ви налагодите там проблеми, то проблеми з підлітком, вони дуже легко підтягнуться до цього. Зазвичай проблеми підлітка – це дуже часто проблеми всієї сімейної системи. І ми маємо говорити про неї. Якщо у вас немає стосунків між собою, Віра Шпирка з Андрієм сидять і дивляться фільми Марвел. І їхні підлітки нормально переживають свій підлітковий вік. А уявіть собі, що тато приходить додому залитий і починає бити маму. Дитина не може подивитися підліткового фільму Марвел. І що вона починає робити? Вона собі починає мати якусь свою девіантну поведінку. І ми хочемо врятувати дитину. Нам треба врятувати не дитину, нам треба врятувати сімейну систему. Тому, якби говорити про сімейну систему, зазвичай є дуже-дуже важливо звертати увагу саме на неї. Наступне. Опановуйте власну наскрізну кризу життя. Пам'ятаєте, що зараз у вас, можливо, є криза середини життя, у вас є свої проблеми. Зверніться до психолога, до священника, до гуру, до медіатора, до кого хочете. Звертайтеся і почніть говорити про себе. Почнете говорити про себе, і вам відкриється верхня чакра. І все в вашому житті стане по-іншому. Це є. Ясне діло, що говоріння про себе є дуже важливою річчю. Чи це ніби усвідомлення себе. Бо це те, що найкраще вам дає розуміти те, що відбувається з вашим підлітком. Тому я зазвичай спочатку раджу сім'ю, себе, а потім вже переходити, власне, саме до підлітка. Тоді, якщо говорити все про підлітка, що з ним? Говорити з підлітком, як з дорослим. Андрій Шпирка, привіт. Говорити з підлітком, як з дорослим. Перед вами вже майже доросла особа. І вона хоче, щоб ви з ними говорили. Вона хоче, щоб ви не просто сказали, ти маєш прийти в 11, інакше я відпочу тобі ноги. Можливо, що було б добре, коли сіли, подумали, давай подумаємо, в якій годині тобі треба вернутися додому. Так, давай спільно подумаємо. Окей, ти кажеш перший, добре, ти вернешся в першій, а тобі треба в сьомій встати, наскільки це буде здорово. І тоді, тобто, ну, принаймні, спробувати зіграти ту роль, уявіть собі, що ви хоча б спробували, в кінці ви скажете, звісно, в 11-й буде включити тобі ноги, але при тим хоча б спробували дати йому шанс прийти до цього самого. Ніби що спробуйте уявити, що він дорослий. Але це тільки частинка правила говорити ним як дорослим, тому що основний акцент на тому, що говорити з підлітком. Пам'ятаєте, що в сім'ях, де є німецька мова, точно це є проблема. Тобто я не про німців зараз говорю, а про українців. Так? Якщо ми мовчимо і не говоримо, у нас точно будуть проблеми. Тому хочуть вони говорити з вами, не хочуть вони з вами говорити. Пробуйте з ними не нав'язуватися, та ніби, але потрохи ставити їм запитання, говорити та розказувати про себе, це дуже важливо. Багато говорити з підлітками. Наступне. Уявіть собі, що оцей ужас, який живе зараз у вашій хаті, це ваша найбільша любов. І ця найбільша любов має про це знати. Говоріть підлітку про те, що ви його любите. Ясне діло, що підліток вам скаже, о, Боже, знову, та зачем воно все? Але він чекатиме знову, щоб ви його поцьомали в щічку. Він, звісно, буде отак от, але він чекатиме, тому що всі підлітки, вони хочуть, щоб їх любили. Так? Бо всі люди хочуть, щоб їх любили, бо любов – це, ну, ніби основний закон нашого життя. Тому, як ви говорите з підлітками ми про любов, не бійтеся, подолайте власний сором, ніби говорити про це ужасне відчуття, особливо, я тут був водій і вже зник. Але бачу якийсь Володимир С. Сподіваюся, що за цим є, хоч кілька чоловіків тут є, то я кажу до чоловіків окремо, говоріть своїм синам, щоб їх любити. Це нормально, це взагалі дуже нормально. Реагуйте спокійно на емоційні вибухи. Пам'ятайте, що ви вже не підлітки. Що вони вибухають, тому що вони підлітки, в них гормони, але ви можете при тому бути спокійними. Я нагадую вам, що потім нервно пити каву з сигареткою так. Але з підлітками старатися бути спокійними, врівноваженими. А потім дзвонити до потрохи і сказати, що все ужасно, вже зліни, всі інші штуки. Але з підлітками ні. Та ні, з підлітками ми спокійні. Тому що їм треба, чому це важливо? Бо їм треба мати спокій. Ну, ніби хтось має заземляти всі їхні емоції. І якщо ви на їхні вибух реагуєте своїм вибухом, ну то ми маємо Чорнобиль.
Так? Але якщо ви хоча б трохи даєте їм заземлення, то можливо їх випих, він так потрошки не виходить землю. Тоді воно все є окей. Розказуйте про власні емоції і пам'ятайте, що ви можете мати ті власні емоції. Ви можете сказати, що мене злить, мені не подобається, я засоромлений і всі інші речі, бо тоді ви, дитина вона вчиться вас розуміти. І ставте, я дуже люблю це питання, ставте собі запитання, чи покарання наблизить вашу дитину до вас? Чи від того, що ви сьогодні вирвете з її рук смартфон, наблизить її завтра? Чи можливо спосіб, коли ви домовляєтеся, що якщо завтра це буде так, чи ти розумієш, який буде наслідок? Можливо, це більше наблизить її до вас. Якщо ви караєте дитину і розумієте, що це її віддаляє, то може не варто карати. Це ніби зачем? Що це дає? Ось наступне це бути насторожі, але давайте просто для нового, я про це казав. Тримайте руку на пульсі, але вчіться відпускати. І приймайте його саме таким, як він є сьогодні. Так, цей підліток. І ще одне на саме завершення, на 17:30 ви можете почати писати дякую і всякі інші речі про те, як вам було, тому що в мене не буде часу, щоб мати коло, щоб всі сказали, але хто хоче щось написати добре, то можете написати зараз в коментарях, як я буду казати останні штрихи. Я нагадую, підліток живе всередині кожного з нас. Ми всі пройшли через підлітковий вік. Просто згадайте про це. Просто згадайте, якби одного разу відчайдушно були закохані, і це було єдине і останнє кохання у вашому житті. Як ви мучилися і страждали, здавалося, що світ був найбільш несправедливим. Як вам не було з ким з цим поділитися і з ким кому про це сказати. То як ви страждали наодинці, думали, що ви негарна, і наче з вами щось не так. Як ви мучилися, згадайте це все. Як ви хотіли дружити і не знали, з ким дружити. Як ваші нерозумні батьки не вміли вам сказати, що вони вас люблять. Згадайте, що ви колись були підлітками. І це дає вам дуже багато відповідей на запитання, що робити з вашими підлітками. І ще одне, дозвольте собі бути підлітками. Дозвольте собі інколи, незважаючи на те, хто ви, якому ви статусі є, дозвольте собі одного разу глянути фільм Марвела про супергероя. Чоловік-паук. Та ніби, що це одного разу. Дозвольте, я вам зараз кажу серіал, я зараз годину, мені 34 роки, я захватив від цього серіалу. Він супер викличний, я думаю, як для галичан, він супер викличний. Але мені він дуже добре доходить. Він серіал називається «Сексуальна освіта». Якось так. Ніде, що він є тільки російською мовою, але ну, подивіться російською мовою. «Сексуальна освіта» серіала. Це, і там все підлітки просто зі всіма своїми сексуальними проблемами. Странні, збочені, дивні. Ось, але, можливо, вам треба ще раз закохатися в підлітків. В підлітків собі. Так? І це також дає дуже багато простору для того, щоб розуміти тих, хто є навколо вас. І пам'ятайте, що ви не дуже сильно виросли насправді. Я кажу, мені 34 роки, в мене малі діти, і я собі за це думаю, Боже, це ж моїм батькам було 34 роки, коли мені було там вже ну, там 10 чи 12. Так? Боже, якими ж дурними вони мали бути, якщо вони були такими молодими. І коли мені було 10-12 років, мені здавалося, що вони такі дуже-дуже старі люди. І я розумію, що для своїх дітей я напевно, дуже старий дядько, який там дуже цей. Але насправді я розумію, що я такий самий дурний, який був 15 років назад. І в мене ті самі проблеми і комплекси. Просто вони ну, набули такі вже більш дорослих рис і коштують тепер мені трошки дорожче, як і всім нам. Так? Ось. Але всі ми залишилися ними, і про це деколи треба собі нагадувати. І ті, хто забув, що він підліток і став дуже серйозним дорослим, то я думаю, що ви трошки сховали себе справжньому, тому що ми справді залишаємося підлітками. Окей, і я вам дякую на цьому сьогодні. Це дякую за те, що ви пишете дякую. Дякую за те, що пишете, що я крутий, мені приємно. Це було гарно та динамічно. Дякую за нагадування, попри всі знання чи думки про власні знання. Важливо час від часу нагадувати про рутини життя, затягує буденність. Дякую тобі, Віра. Дякую всім. Дякую. Окей, все. Я бажаю вам сьогодні гарного вечора і побачимося з вами ще. Володимире, я перед тим, як щоб ви завершили, просто хочу попросити вас відповісти на одне питання, бо тут мені здається, що щось пропустили в питанні, було дуже багато меседжів. Тут є питання від Олени. Скажіть, будь ласка, як мотивувати підлітка? Усі позашкільні заняття, які були, танці, гра на музичних інструментах тощо вже не цікавлять. Усі пропозиції з моєї сторони відкидаються і не обговорюються. Дякую. Я не знаю. Я не знаю, як мотивувати вашу підлітку. Я хотів би подумати, чому в нього немає мотивації. Це ніби що сталося. Тобто, ну ніби що. І я казав сьогодні про те, що пам'ятайте, що коли ми були підлітками,
То ну я про це говорив кілька разів під час сьогоднішньої лекції, що підліток не хоче навчання, не хоче гуртків, йому не треба мотивації, йому треба знайти себе. Він в іншому вимірі зараз, ніж ви. Лишіть його з тими заняттями позакласними цими. Його не треба зараз мотивувати. Йому треба допомогти зрозуміти, хто він, яку музику він слухає, з якими людьми він говорить. Питання основне, хто я такий. Це один з головних симптомів. Діти починають гірше вчитися в підлітковому віці. Це норма. Це не треба виправляти. Це ніби з цим треба просто бути. Якщо вам важко з цим бути, зверніться до психотерапевта, ось, щоб поговорити, яку карму ви відпрацьовуєте на власному синові чи власній доньці. Тому ніби що, якби мотивувати підлітка, ну ніби дуже складно, тому що він вирішує свої питання. Я вам сьогодні казав про те, що я писав вірші на математиці. Так? Як мене можна було змотивувати до математики? Взагалі ніяк. Просто взагалі ніяк. Це ніби по цей час. Ось тому ніби будьте з підлітком, говоріть з ним, цікавтеся, бачите в його життя, чи він самотній, чи він справляється своїми соціальними завданнями. І це дасть вам всі відповіді на запитання. І якщо він цей рік чи два вчиться так собі, то пам'ятайте, що є школа УАЛ, Українська академія лідерства, вона ідеально підходить для підлітків. Тому що коли ви закінчуєте школу, ви можете піти на рік туди, не поступаючи ще нікуди в університет, тому що ви там щось не здали, там якісь ноті, ще щось. І ви можете мати рік прекрасно для усвідомлення, хто ви, куди ви хочете йти. Тобто це не основне завдання, що я після університету, зразу після школи зразу маю поступити в університет, бо все кінець. Ось свій університет я поступив через 5 років після того, як закінчив школу. Нічого, це не заважає зараз мені бути з вами психотерапевтом і мати добру роботу. Так що не робіть основний акцент на навчанні і мотивації, робіть основний акцент на стосунку, бо стосунок первинний. Амінь. Все, дуже дякую вам, Володимире. Гарного всім дня і тоді всім па-па. Па-па.